чіпати тарифи зараз, я не думаю, що дуже гарна ідея. Ціни на нафту останніми місяцями вони були не виправдано високі. Треба ж спочатку перемогти, і оці от величезні гроші, насправді, я думаю, що їх краще направити не на відновлення України зараз, а на збільшення виробництва зброї. Ну що, друзі, наші вітання. Ви на YouTube-каналі «Ми Україна». Я Микита Міхальов і традиційно Денис Безлюдько у нашій студії. Це журналіст, блогер та економічний експерт. Вітаю. Так, теми економічні будемо обговорювати сьогодні. Економічні – це я так дуже загально сказав, тому що зараз будемо деталізувати, що впливає на наше з вами щоденне життя, що впливає на економіку. Знову ж таки, ворог. Ворог, його обстріли. Підлі обстріли не тільки житлової забудови, а і не тільки соціальної інфраструктури, а й енергетичної інфраструктури в тому числі. Тут повідомлення з'явилось від регулятора, оператора електроенергії, про те, що буде трохи більше ось цих обмежень для промисловості по використанню електроенергії. І, більше того, з власного досвіду можу сказати, що вночі таке вже можуть на собі відчути і звичайні громадяни України. Ну, приміром, у мене світло вночі вимикало сьогодні. Так само, як і у моєї мами, ми в різних районах Києва живемо, ну, тому це не є там якась екстрена випадкова аварійна ситуація. Розуміємо, що треба готуватись до гіршого, але сподіватись на краще. Але що ми маємо сьогодні? Це вплив, мабуть, все ж таки вплив отієї нестачі електроенергії на нашу економіку, на наші підприємства. Цей вплив сьогодні, він наскільки вже є небезпечним, якщо можна так сказати? Ну, він завжди небезпечний, але хочу нагадати, що півтора роки тому було значно гірше. Відключення там по 6 годин були і так далі. Насправді, зараз ворог, там, коли там розбомбив Терпільську ТЕЦ, яка там була дуже впливова на Київську область, це такий, ну, ощутимий удар. Але, з другого боку, розбомблена наразі тільки маневрена генерація. Ну, тобто, у нас є там базова, це АЕСки наші, за виключенням Запорізької, яка під ворогом, сподіваюся, ненадовго. І проблеми з цим дефіцитом, тому що маневрова генерація, вона от в пікові моменти, вона от зглажувала оці коливання. Зараз це зробити складніше, але можливо. Ну, зараз обмежують промисловість по вечорах, просять людей менше користуватися електроприладами з 19 до 22 години. У нас з жінкою є правило, ми там з 19 до 22 ми ходимо гуляти з собакою. І, значить, вносимо свій вклад там, в загальну справу. Літку, мабуть, буде трохи важче, тому що там жара, електроприлади, кондиціонери і так далі. Але, в принципі, ці проблеми, ну, всі бачать, що треба вирішувати. І наразі вже це вирішується. Вже закуповуються USAID і інші наші партнери, вони вже завозять в Україну ці газотурбінні генератори, які там вони потужніші, ніж бензинові. Ну, вони там на водоканал, якщо поставити такий генератор, то навіть у разі відключення електроенергії там вода і каналізація в домах буде працювати. Що ми встигнемо зробити до зими? Ну, подивимося, але я думаю, що всі будуть робити якісь там максимум на межі своїх можливостей. Там і енергетики, і наші західні партнери, і уряд. І насправді, ну, якщо відкинути весь негатив, що ворог б'є по нашій енергетиці, то є і, в принципі, і позитивні моменти. Генерація у нас теплова давно потребувала модернізації. Розмов про те, що нам треба з маневреною енергетикою щось робити, вони теж точаться дуже давно. Енергоатом нещодавно підписав угоду, навіть в Україні будуть вироблятися якісь деталі для маленьких реакторів атомних. І це теж в програмі, ну, майже вже 10 років. Оця маленька генерація атомна, тобто невеликі станції, якісь такі модульні блоки розкидані по всій Україні.
Газотурбінні генератори наразі закуповуються. Я думаю, що влітку, ну, до літа вже якісь критичні точки ми закриємо. Ну і це другий шанс на розвиток нормальної енергетичної системи України, яка до цього була заточена от ще з Радянського Союзу під Радянський Союз. Тобто до війни, якщо у Харкова був дефіцит електроенергії, він загалом ми брали у Росії, тому що у них потужності там ближче до кордону. Ну і в принципі в рамках Радянського Союзу от ця енергомережа, вона от там Харків, то що зійшло на Харків, воно наразі зараз знаходиться вже на території Росії. До того наші західні партнери, які там Словаччина, Польща, Румунія, вони при дефіциті електроенергії, вони нам зливають якісь свої надмірні залишки. Ну і це дорога з двостороннім рухом, коли у нас перевиробництво електроенергії, ми так само через ці перехідні пункти закачуємо це в Європу. Ну тобто я не бачу наразі зараз от прям там фестиваль паніки, істерики, отмініть. Але ну проблема є, але вони вирішуються, і наразі там навіть є план, як їх вирішувати, що дуже тішить насправді. Чисто теоретично, збільшення тарифів, наприклад, на електроенергію для населення, це допомога, отой внесок, так, про який ви сказали, внесок від населення для того, щоб було більше коштів для закупівлі того чи іншого, чи це не рятує в перспективі? Насправді я б на місці уряду зараз би населення не чіпав, тому що ну доходи впали не тільки у держави, а у населення, в принципі, загалом. І зараз скидувати на населення, так, воно платить менше, ніж ринкова ціна, вона платить значно менше, ніж промисловість, але це ну можна розглядати як підтримку населення з боку держави. І чіпати тарифи зараз, я не думаю, що дуже гарна ідея. У нас є західні партнери, з їх фінансовою допомогою цей тягар вирівнювання і відновлення енергетики, я вважаю, що повинні нести вони. Тому що Україна платить свою ціну за це кров'ю своїх солдатів, ну, в принципі, якихось мирних мешканців, які попадають під бомбардування. А от західні партнери мають нам допомогти з відновленням енергетики вже за кошти своїх держав і урядів і населення. Стосовно Російської Федерації, ми минулого разу, коли спілкувалися тут у цій студії, обговорювали ось ці масові атаки дронів по російським нафтопереробним потужностям. І я пам'ятаю, ваша позиція була тоді така, що санкції все ж таки ефективніші, ніж так, нальоти дронів. І з моменту нашої тієї зустрічі фіксуємо наступне. Темпи переробки нафти у них. Це зараз буде три моменти. Темпи переробки нафти впали до 11-місячного, перепрошую, мінімуму. А Росія вчергове заборонила експорт уже нафтопродуктів за кордони, запросила потенційну допомогу у Білорусі та Казахстану. І темпи, як це так сказати, точніше цінники на стелах у них теж в сторону збільшення продовжують змінюватись. То удари дронами ви все одно вважаєте менш ефективні, ніж санкції? В принципі, так. Я вважаю удари дронами менш ефективними, ніж санкції, але ну продовжувати це все ж таки треба. Воно в комплексі працює все ж таки краще. Росія дуже швидко відновила свої нафтопереробні потужності. От зараз у цей лаг, ну, компенсування, дійсно, у них там по дизелю, по-моєму, там на 25% дуже падіння там. Ну, вони це вирівнюють. Ну, нафти у них багато, нафтопереробних заводів у них багато. От. Але щоб там не говорили Штати, які боялися волатильності ринку через ці удари, я думаю, що наші спецслужби продовжують це робити, тому що в цілому це ефективно. А наші західні партнери доповнюють своїми ударами санкціонними оцей весь наш вклад в спільну перемогу. А волатильність ви її, в принципі, побачили? Бо я ні. От від того, що атакували російські МПЗ. Перші удари там на ринку якісь коливання пішли. Штати, оця от знаменита стаття, що вони там просили Україну більше такого не робити. Але, в принципі, ну, ринок в цілому ну, там, не відреагував. От. І якщо брати в цілому ситуацію з нафтою, то більше на ринок впливало це очікування якогось
дуже масштабного удару Ізраїлю по Ірану. А Іран – це третій виробник нафти в світі, і оце було б відчутно. А в принципі, навіть після того, як... Там ж у них своя історія. Так. Я маю на увазі, і Іран, то ось ця масована дроново-ракетна атака, вона ж відбулася теж. І по результатам цієї атаки теж очікували там стрибків цін до 140-120. Очікували Армагеддон, але Армагеддон відмінили. Так. Тому що ну, за Ізраїль вписалося дуже багато країн, у тому числі і арабські. І ну, ціни на нафту останніми місяцями вони були не виправдано високі в цілому світі. Там котування вискочили там, за $90. Це от зговір ціновий в ОПЕК+, там де Саудівська Аравія, Росія, Іран, вони трохи знизили виробництво, від чого ціни на нафту пішли нагору. Після атаки Ірану на Ізраїль ринок теж очікував якогось масштабної відповіді від Ізраїлю по Ірану. І це очікування було, що Іран вимушений буде зменшити продаж нафти, але цього не відбулося. Ізраїльтяни відповіли точечно на день народження Аятоли Хомейні. Вони там прибили якогось там чергового терориста, і ринок заспокоївся. Ціна на бренд вже нижче $90. В принципі, волатильність на Близькому Сході дуже на ринок впливає, але не так масштабно, як могло би. Наразі продаються деривативи зараз з цінами на літо і по $130 на барель, але невелика доля тих, хто торгує, очікує такого зростання. Навіть продавалися, бачив опціони з ціною на липень $250 за барель, але ринок і реальність показує, що такого не буде. Те, що відбувається у нас на стелах, зростання на декілька гривень. Да, це результат у нас на стелах бензин догнав подорожчання долара. У нас спочатку із-за відсутності міжнародної допомоги, зволіканням точніше, курс долара трохи пішов нагору. Бензин, були ще старі запаси, які використовували по старим цінам, тому що у нас впав попит в Україні на нафтопродукти, а наразі це от підвищення долара, там, долара двомісячної давності, воно от наразі відобразилося на стійках. Але є там приватні АЗС, а є державні АЗС. От, і там, де державні АЗС, ціни на стійках десь там на 3, 4, навіть 5 гривень нижче, чим в цілому в комерційному секторі, так що можна жити. Про долар тоді окремо хочу ще спитати. У мене зараз перед очима прогноз МВФ. Апокаліптичний, так, по зміні курсу долара в Україні найближчими роками. На 24-й рік 41 гривня за долар, але справедливості заради там і в бюджеті 41 з копійками теж закладено, а ми зазвичай не дотягуємо до тієї суми, яка закладена в бюджеті. На 25-й рік 45,8, на 26-й рік 48,6, 27-й рік 54, 28-й 52 гривні 10 копійок і 54 гривні в 29-му році. Ну, у МВФ наразі прогнози завжди от такі, типа, по курсу долара вони більш негативні, ніж там насправді, по зростанню економіки вони більш негативні, ніж насправді, і я не пам'ятаю жодного разу, як МВФ вгадав зі своїми прогнозами. Наразі все трохи оптимістичніше виглядає. Курс долара, ну так, у нас він майже у вільному ринку. Нацбанк регулюється інтервенціями, ніяких адміністративних сильних обмежень немає, ну, тільки там на виведення дивідендів, ну, щоб не давати нагрузку на ринок в цілому. Ну, він як коливався, так і коливається. Тобто, і в межах року, який залишився 24-й, оці коливання там, від 39 до 40, вони будуть відбуватися в ту чи іншу сторону. У нас був дефіцит з міжнародною допомогою, ми навіть витрачали свої кошти на наші потреби. 4 мільярди доларів. 4 мільярди, що теж відобразилося зростанням курсу. Зараз і Європа, і Японія навіть, і Канада виділяють допомогу. Я сподіваюся, Сполучені Штати Америки проголосують те, що треба. От. Це заспокоює ринок.
Менше 39, я думаю, що не буде, тому що ми отримуємо гроші в доларах. І курс 39, я так розумію, дуже влаштовує Мінфін, який ж ці долари продає для того, щоб закривати там якісь там соціальні державні потреби, там, чи закупівлі там, ну, в гривні вже. Чим дорожче долар, як би, тим більше гривень отримає Мінфін. Я думаю, нижче 39 курс не піде, але щоб він вискочив там за 40 до кінця року, ну, може, десь під кінець ми наблизимося до цих відміток до кінця року. Але я не думаю, ну, коливання в там 20-ку, там, читаєш заголовки, гривня рухнула, вона там офіційний курс Нацбанка на 15 копійок, значить. І рухнула, так. І, да, і прям... вона рухнула, да, от прям в піке пішла. По Нацбанку у нього середньо, по року середній курс 39 закладений, і от ми десь коло цієї відмітки будемо і коливатися там у цьому році. Оскільки ми от згадали частково, ви згадали, Денис, частково вже допомогу від Сполучених Штатів, а ми записуємо програму за день до голосування, тому, ну, треба два варіанти розвитку подій нам зараз роздивитись. Варіант перший – вони голосують, але ж там, ну, сума, яка буде спрямована безпосередньо на допомогу економіці, там щось, скільки? 5-6 мільярдів? Давайте, небагато. Давайте почекаємо, щоб вони проголосували. От, я дуже оптимістично налаштований. Я думаю, що цей закон прийме, тому що в цьому зараз зацікавлені вже всі. Якщо там піде в бюджет України, що там піде на виробництво зброї для України, це вже буде зрозуміло з фінальної версії. Загалом там сума 60 мільярдів, як вона буде розподілена, ми зрозуміємо вже на цих вихідних. Наразі, які б гроші куди було б не направлені, це вже плюс. Якісь гроші попадуть в бюджет України, держава зможе витрачати їх на власні потреби. Якісь гроші підуть там зброярам Сполучених Штатів, які зможуть збільшити виробництво, ну і передати Україні більше зброї. Ну, там кругом один позитив. Про гроші, от, які ми витрачаємо на озброєння, от те, що казав міністр фінансів Марченко, 4 мільярди доларів з держбюджету на зброю, я так розумію, це ті кошти, які пішли за межі нашої економіки, в економіки інших держав, ну, закупівлі за кордону, мабуть, що. Я не знаю, що мав насправді на увазі Марченко, може вони пішли частково за кордон, у нас же ж там, ми через Болгарію, через Чехію отримуємо снаряди. Я думаю, що щось дісталося і вітчизняному ВПК. Наразі, от я там вчора буквально читав новину, тому що Швеція замовила у українського ВПК для України зброю. І це дуже тішить. Ну, це така нормальна інвестиція. Думаю, що в цьому напрямку ми будемо продовжувати, тому що наш ВПК нам потрібен зараз як ніколи. Тобто всі нарощують, і Сполучені Штати Америки будуть збільшувати виробництво, і Європа намагається збільшити обсяги того, що вони виробляють. І Україна не повинна відставати в цьому процесі від наших союзників. А наш сьогоднішній військово-промисловий комплекс, він, його можна вже вважати там прям важливим і суттєвим драйвером економіки? Чи ні? Ми ж купу коштів вкладаємо у вітчизняний ВПК сьогодні. Ну, розумієте, у нас наразі економіка, вона повністю залежить від наших донорів. Так. Щось ми робимо самі, так, в будь-якому випадку розвиток якоїсь галузі, в даному випадку оборонної, воно дає свій якийсь плюсовий ефект. Це там, ну, це і зайнятість, і снаряди маємо, і там стугни маємо, і Нептуни, що ми там зараз виробляємо. Ну, це все в плюс іде, може, воно не так відчутно буде там зразу, да, там, от, ми там почали виробляти, збільшили виробництво стугін, і, значить, економіка зразу пішла зростати. Ну, такого навряд чи буде, тому що у нас дефіцит колосальний. Але, в принципі, оці маленькими кроками от ми йдемо в правильному напрямку. Стосовно от грошей для нашої економіки, повертаючись до цього законопроекту, який будуть розглядати американські конгресмени, там же ж нова умова, так, це типу кредити, але під завдаток російських заморожених активів. Російських заморожених активів скільки там? 300 плюс ну, мільярдів. Загалом біля 400, вже біля якщо 400. Там рахувати і державні, і недержавні. А у Штатах менше 100, здається, заморожених. У Штатах там десь біля 5 мільярдів, десь так. Небагато. В основному
всі заморожені російські активи, ну там львіна доля, вони знаходяться у Бельгії, у Євроклірі. Там чи 210, чи 230, я зараз точну цифру не пам'ятаю, але багато. От. Наразі прибуток за минулий рік там був 5 мільярдів цих активів, ну це от, по Євракліру конкретно. Бельгія трохи з цих грошей допомагає українським біженцям, але от дискусія, що зробити з цими грошима, вони точаться до цих пір. Там Великобританія і Сполучені Штати Америки дуже качають Європу, щоб вони конфіскували. Європа, зокрема, Німеччина і Франція сопротивляються. Вчора виступила Крістін Лагард, це глава Європейського центрального банку, теж проти конфіскації цих активів. Але я думаю, що експертне середовище в цілому країни, вони домовляться до якогось компромісного варіанту. Наприклад, їх можна не конфісковувати. В принципі, ну так, юридично. Там Єврокомісія може випустити на цю суму, там, на ці 300-400 мільярдів, може випустити державні облігації, зобов'язати депозитарії, такі як Євроклір, розміщувати російські заморожені активи, саме в них і більше нікуди. І це наразі насправді зараз така сама ключова ідея, тому що і юридично ці активи не компенсовані, облігації можна буде випустити на якийсь довгостроковий термін, десь років на 30, а за 30 років вже точно будемо мати там нашу перемогу, буде Росія чи не буде Росія, там буде на території Росії там якихось 10 держав, і з цими активами в будь-якому випадку можна буде вже після перемоги розбиратися. 30 років – це достатній термін для того. Юридично вони залишаться там за Росією, умовно. І їхню судьбу можна буде вже вирішувати там на правах союзників-переможців. Слухайте, Росія, вона ж уже, в принципі, пристосувалась, мабуть, до того, що у неї там заморожені активи, майже 400 мільярдів. Вона вже на них хрест поставила і зараз... Ні, ну вона там намагається по-своєму щось робити, вони там кудись тикаються у суди, вони погрожують конфіскацію у відповідь. В Росії державних активів заходу немає, але там дуже багато компаній, які досі не хочуть виходити з Росії, ну, от як Райфайзенбанк, там... Імпреса, ОТП-банк, Пепсіко до цих пір має там заводи в Росії. Ну, я думаю, що тут уже треба цим компаніям буде дуже обирати, тому що або ви з західним світом, якщо у вас там материнська компанія, і ви працюєте на спільну перемогу, або ви працюєте на ворога. От, і я думаю, що рано чи пізно і Європа закриє очі на те, що, ну, ви втратили там, але вас попереджало, що треба виходити. Не захотіли виходити, хотіли заробляти гроші, ну, форс-мажор от такий от. Про санкції ще хочу окремо поговорити. І санкції тут стосуються не тільки Російської Федерації, а й, до прикладу, того ж Ірану. Дві країни та рекордсмени, не рахуючи Північну Корею по кількості санкцій, які накладені на них. По Ірану. Ну от я коли спілкувався з експертами ізраїльськими про санкції та стосовно Ірану, то вони казали, ну а що на них ще? Вони і так, цей Іран та Тегеран, скільки років вже живе під санкціями і навчилися все робити. Тим не менш, і економіка у них функціонує, і дрони збирають, і в Росії експортують, і там зв'язки у них є. Типу, ну вони до них вже мають як цей імунітет. Росія, ну, мабуть, теж його вже випрацьовує. А відповідно, що залишається у нас, у України, в тому числі, ми ж теж накладаємо свої санкції, так? І у наших партнерів по накладенню, ну от, щось залишається? Ну, в кінці минулого року Сполучені Штати Америки поводили вторинні санкції, так звані. Це коли ти комусь продаєш, і ти повинен відслідковувати весь ланцюжок поставок. Тому що зараз як там? Там якась технологічна компанія в США, яка виробляє чіпи, вона там продає там чіпи умовно якимось там айтішникам з Казахстану. А айтішники з Казахстану умовні продають це вже далі в Росію. І компанія тут як би не при ділах, там, ну ми ж там з Казахстаном офіційно заключили угоду. Наразі вони вже повинні відслідковувати весь ланцюжок, і під санкції попадають всі компанії, які
Ну там казахстанська компанія продала Росії все, вона теж під санкціями. І це працює, там китайські банки відмовляються вже брати навіть з Росії, навіть в юанях уже гроші. От, з нафтою там теж непонятки. Основний споживач нафти російської – це там Китай, Індія. І вони там, я так розумію, дуже вже викручують руки з ціновою політикою. Ну і подивимося, в Китаї зараз падає споживання, там за трохи темпи економіки знижуються. Що там буде? Ну, наразі ціни на нафту, вони там плюс-мінус стабілізувалися після кризи на Близькому Сході. Вони трохи менше за 90 котування Brent, десь там 87-85. Ну, подивимося. Ну, в санкції це ж такий механізм, який теж не спрацьовує миттєво. Ну, це такий, як каток. Він невпинно йде, потроху собі, але він все підминає під себе. Які санкції ведуть в Іран? Ну, подивимося. Там якісь обмеження, я думаю, що будуть, але там всі ж чекають, ну, дуже обережно поводяться, тому що Іран дуже великий виробник нафти. Але наразі всі страхуються. США дуже збільшила свій видобуток. От. США, там у них своє старіще з Венесуелою, там будуть свої санкції, там із нафтою теж, я думаю, будуть викручувати руки. Ну, в цілому вони, наші західні партнери, особливо європейські, вони йдуть в правильному напрямку, але дуже такими малесенькими крочками. Ну що, ой, а що буде, якщо ми тут зробимо? Ой, а нічого не буде, ну давайте йти далі. Ну, десь так, ну. Це іноді дратує, але ну, така от ситуація, вони по-іншому не можуть. Мені от, тут... от до речі, от, повертаючись до заморожених російських активів, ці 400 мільярдів, які там зараз обговорюються на відновлення. Але щоб займатися відновленням, ну, треба ж спочатку перемогти. І оці от величезні гроші, насправді, я думаю, що їх краще направити не на відновлення України зараз, а на збільшення виробництва зброї Україною і странними країнами-партнерами. Там, з цих 300 мільярдів там, 50 може там, піти там, Німеччині на виробництво Таурусів, які вони, я думаю, рано чи пізно нам дадуть. Там, 30 мільярдів там, якісь Польщі, там, 20 мільярдів Франції на виробництво снарядів. То це величезні кошти, які насправді ну, вони зараз можуть відіграти от прям ключову роль у війні. Тому що грошей у Європи на оборонку наразі немає. Вони ж за 30 років дуже розслабилися і до 2% від ВВП на оборону, які обіцяли, вони навіть зараз не дотягують, а зараз треба ще більше. А там політики, і де взяти гроші? Можна або зняти з соціалки, або там підвищити податки, або десь взяти у борг, і всі ці три сценарії для політики, вони смертельні. Ну, тобто, вони, ну, хто це зробить, то точно не обереться на наступний термін. Ще Юнкер десь років 5 тому казав, ну, пацани, ми насправді всі знаємо, що треба робити, які правильні речі. Але ми не знаємо, як після цього переобратися. І от якраз оці заморожені російські активи, вони от дають шлях, без електоральних ризиків, тому Шольцу, Макрону і їх колегам отримати гроші, які можна направити на збільшення оборонних своїх потреб. І це плюс до економіки їхньої, опять-таки, це ж нові робочі місця, це інвестиції. Ну, я думаю, що рано чи пізно, до кінця цього року, доля російських активів буде якось вирішена, скоріше з цього вони так, вони зараз підуть працювати на перемогу. А відновлення, я думаю, що після перемоги якісь репарації Україні з боку Росії чи там 10 держав, які будуть на території Росії нові, Україна своє отримає навіть більше, ніж там ці 400 мільярдів доларів. Дай Боже. І додати нічого. Денисе, дякую. Денис Безлюдько, журналіст, блогер, економічний експерт. Він був гостем нашої студії. Про гроші, про економіку, про енергоносії, про нафту, про все це говорили впродовж цих 30 хвилин. Спасибі велике. Ютуб-канал «Ми Україна». Підписуйтесь, лайк, коментар обов'язково. Що там у вас з грошами і цінами. Я Микита Міхальов. Бережіть себе. Па-па.